Вітаю! Час новин на відкритому. Для вас працює Валерія Майна. І про головні події середи дивіться просто зараз. Великий кип'ятильник для ванни, маленький зігріти чай, електроплитка для приготування їжі. Уже місяць мешканці триповерхівки у Дніпрі живуть без газу. На порозі червоної зони епіднебезпеки 6 областей. В Україні набирає обертів штам Омікрон. Придбати спортивні товари, шкільне приладдя, квитки в кіно або оплатити освітні курси. Із 7 лютого вакцинальну тисячу почнуть отримувати щеплені підлітки від 14 років. Новий спортивний сезон бадмінтоністка із Дніпра Марія Улітіна відкрила бронзою на міжнародному турнірі. Зараз перша ракетка країни готується до змагань у Німеччині та Англії. Про це та інше більш детально. Чекайте, в інших домах теж проблеми, але вони не жаліються. Це все, що за місяць відсутності газу почули мешканці будинку по вулиці Гордієнка у Дніпрі від газовиків. Люди стали заручниками ситуації, яка склалася між керуючою і газовою компаніями. Чому мешканці багатоквартирного будинку змушені жити без блакитного палива, дізнавалася Анастасія Вільхова. Наш обогрів з 24 декабря кипятильник для нагрева воды в кастрюле 7-литровой, для того, чтобы привести себя в порядок. Маленький, для того, чтобы попить чай или кофе. И электроплита, для того, чтобы приготовить борщ, который готовится почти целый день. Чим провинилися мешканці третього будинку, що по вулиці Кості Гордієнко перед Дідом Морозом, та газ їм відключили напередодні Нового року? Пояснили, все через прорив труби. Начали дзвонити спочатку в газову службу, потім в екологію, але всі друг на друга перевалювати. Екологія – це обслуговуюча компанія будинку. Вона, на думку мешканців, могла б піклуватися про тих, хто їй платить гроші, а в Дніпрогазі попросили скинути показники лічильників. Ми всі це зробили, всі квартири скинули показання счетчиків, але в момент, коли ми їм дзвонимо, вони говорять, що там кілька квартир цього не зробили. Ми лично сходили, как бы під'їзд небольшой, квартир мало. Все показали, у всіх все відправлено, все прочитано, але вони, тим не менше, говорять, що показань нет. Тож мешканці звернулись по допомогу до відкритого. На наш офіційний запит газовики відповіли. Станом на 26 січня 2022 року оплата за виконання ремонтних робіт на внутрішньобудинковій системі газопостачання будинку по вулиці Гордієнка, 3, від ТОВ «Екологія Д» до АТ «Дніпрогаз» не надходила. Відповідно, відновлення газопостачання за вказаною адресою буде здійснюватись після отримання коштів за зазначені роботи згідно укладеного договору та їх виконання. За умови отримання оплати від ТОВ «Екологія Д» ремонтні роботи можуть бути виконані протягом 2 робочих днів. В екології 9 ситуації ж відхрещуються. Мовляв, говорити немає чого. Вони тут ні до чого. За мережу відповідають у Дніпрогазі. Всі претензії до них. І такі ситуації не поодинокі, кажуть адвокати. Усьому виною недосконале законодавство житлово-комунальної сфери. А єдине, що залишається робити жителям... Звертатися до Дніпрогазу з листом претензією, посилаючись на норми закону, і вимагати відновлення газопостачання і ліквідації цієї аварії. Також, ну, якщо це не призведе до позитивного результату, то я думаю, що слід звертатися до НКРЕКП, до регулюючої організації. Також є можливість звернутися на урядову лінію 1545, це кожен може зробити, подзвонити, надати свої дані та повідомити про цю ситуацію. Ба більше, якщо нічого не допомагає, листи до Держпродспоживслужби та в іншому випадку заяви до суду. А допоки люди відсутність газу компенсують електроприладами. Перевантаження електромережі може стати причиною пожежі в будинку. Тому перед тим, як використовувати таку кількість електроприборів побутових в будівлі, потрібно переконатися, що електромережа вашої квартири або взагалі будинку зможе витримати таке навантаження. Пішов другий місяць очікування, та мешканці будинку на Гордієнка, 3, не втрачають надії, що Дніпрогаз і екологія, де все ж таки домовляться та підключать їм блакитне паливо. Анастасія Вільхова, Костянтин Комих, Максим Мещеряков, Open News, телеканал «Відкритий».
Двоє загиблих, один постраждалий. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом смертельної аварії у Дніпрі. Вночі десь о першій на перетині проспекту Слобожанського та вулиці Магдалинівської сталася автотроща. За інформацією поліції, вантажівка проїжджала на зелене світло у бік Магдалинівської. У цей момент на червоний з вулиці Сухомлинського виїхала Чері. Легковик залетів просто під фуру. Через ДТП 37-річний водій та пасажир на передньому сидінні загинули на місці. Ще один пасажир, який сидів позаду, отримав перелами. Його доправили до 6-ї лікарні Дніпра. Він у тяжкому стані, кажуть лікарі. Постраждалого взяли в операційну. 42-річний водій фури не постраждав. За вказаним фактом слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що ними керують. Наразі триває слідство. Смертельна аварія сталася і на передовій. Там зіткнулись фура і маршрутка з пасажирами. Маршрутку на слизькій дорозі занесло, розвернуло, і вона виїхала на зустрічну смугу. Вантажівка просто розтрощила задню частину салону. У ДТП загинув 49-річний пасажир, ще один помер дорогою до лікарні. Поліція відкрила кримінальне провадження. Обставини автотрощі встановлюють правоохоронці. Продовжує забирати життя і коронавірус. За добу через ускладнення в Україні померли ще 204 людини. Захворіли понад 35 тисяч. Водночас одужали втричі менше пацієнтів, говорять у МОЗ. Ушпиталили до лікарень більш як 4300. Пікових показників у Міністерстві охорони здоров'я чекають за кілька тижнів. Кажуть, дослідження свідчать про те, що омікрону потрібно 8 тижнів, аби набрати обертів. Червона зона епіднебезпеки вже на ґанку 6 регіонів. Незабаром на червоний рівень піднебезпеки можуть бути переведені Волинська, Донецька, Житомирська, Закарпатська, Одеська та Сумська області. Адже в цих регіонах спостерігається загрозлива епідемічна ситуація. Проте наразі цифри свідчать, що до лікарень госпіталізують менше пацієнтів, ніж було під час минулої хвилі. Водночас розслаблятись не варто, адже пікові показники захворюваності, за нашими прогнозами, припадуть на середину лютого. Незабаром штам омікрон витіснить варіант коронавірусу Дельта. Статистика захворюваності йде вгору і на Дніпропетровщині. Майже 1800 нових ковідних випадків зареєстрували минулої доби, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. В антилідерах за темпами розповсюдження недуги – Дніпро, Кривий Ріг, Нікополь, Павлоград та Кам'янське. Померло у лікарнях від ускладнень коронавірусу 14 пацієнтів, проте значна частина недужих, понад 800, все ж оклигує. Сьогоднішнього дня індикативні показники захворюваності на коронавірусну хворобу в Дніпропетровській області відповідають помаранчевій зоні. Ми вже з вами маємо не тільки високий рівень захворюваності на 100 тисяч населення, вище 400, коли індикатор 75, але ж ми з вами вже маємо динаміку рівня госпіталізації за тиждень, яка перевищила 50% і сьогодні на ранок становить 57%. Тобто ми наближаємося достатньо високими темпами вже до червоної зони епідемічного ризику. Зростає і число захворілих на ковід дітей. Зараз у стаціонарах регіону лікуються практично 150. Зокрема, в обласній дитячій лікарні 54 маленькі пацієнти. З них 19 очікують результатів дослідження. В 34 діагноз коронавірус вже підтвердили. 6 заражених у тяжкому стані на кисневій підтримці та ШВЛ у реанімації. Серед інфікованих переважають школярі, говорять медики. Крім того, порівняно з аналогічним періодом 2021 року захворюваність серед дітей зросла утричі. Подібні цифри і загалом в Україні, зазначають у МОЗ. Наразі на стаціонарному лікуванні перебувають майже 2,5 тисячі дітей з підтвердженим коронавірусом або підозрою на нього. Ліжка завантажені на 50%. Допомогти пригальмувати ріст кількості захворілих може вакцинація, наголошують медики і закликають не зволікати. Зараз на Дніпропетровщині понад 21 тисяча підлітків від 12 до 17 років щепились від ковід. Аби заохотити молодь дбати про своє здоров'я, уряд розширив програму «Є-підтримка». Із 7 лютого 1000 за імунізацію отримуватимуть підлітки від 14 років. Про це повідомив прем'єр України Денис Шмигаль. На засіданні Кабміну молодь
пацієнт із зеленим ковід-сертифікатом зможе витратити гроші на спортивні товари, шкільне приладдя, канцелярію, оплатити освітні курси або придбати квитки в кіно. Сьогодні до програми президента «Є-підтримка» буде включено підлітків віком 14-18 років. Крім стандартних цілей на спорт, кіно, театри, подорожі, кошти можна буде витрачати на освітні курси, шкільне приладдя, канцелярські вироби. Також ми приймемо сьогодні протокольне рішення про розширення можливостей програми для іншої категорії осіб. Це вакциновані люди з інвалідністю першої та другої груп. Швидка меддопомога у Дніпрі має стати ще швидшою. Все завдяки реконструйованому приймальному відділенню. До швидкої щодня доправляють майже 150 пацієнтів. Тепер хворих із серцево-судинними захворюваннями і гострими патологіями прийматимуть окремо. Пацієнтів з переломами та забоями направлятимуть до травмпункту. Під час реконструкції врахували усі вимоги безбар'єрності, утеплили фасад, замінили вікна, покрівлю, мережі опалення, електропостачання, вентиляції та протипожежної сигналізації. Встановили два нові ліфти. Оновлене відділення тепер має не лише сучасний вигляд, а й новітнє обладнання. Зокрема, ангіограф, магнітно-резонансний та комп'ютерний томограф і рентген-апарат. Благодаря этому новому оборудованию, которое в полномасштабном объеме позволяет оказывать помощь и возвращать к жизни пациентов с различными острыми состояниями. И оно действительно соответствует этому названию неотложной экстренной помощи. Планы у нас очень большие, то есть мы собираемся в этом году осуществлять капитальные ремонты не только здесь, продолжать реконструкцию, покупку медицинского оборудования, но также еще в 5 лечебных учреждениях города. Я думаю, что по итогу 2022 года мы увидим много качественных изменений не только в городской больнице скорой помощи, но и в четверке, и в детских больницах. Перший в Україні і навіть в Європі. З 15 лютого Дніпром курсуватиме автомобіль для виїзної біостерилізації собак. Його створили на замовлення КП «Зооконтроль». У центрі на колесах надаватимуть повний комплекс послуг – стерилізація, чіпування, реєстрація тварини, а також робитимуть щеплення від сказу. Всередині клітки для транспортування, необхідне обладнання та медпрепарати. Біостерилізацію робитимуть малоінвізивним методом – це значить, що тварину після процедури можна відпускати. Потужності мобільного центру дозволять стерилізувати кілька десятків собак щодня. Мобільний біостерилізатор коштував міському бюджету майже 3,5 мільйона гривень. В ближайшее время мы на сайте городского совета публикуем график, в каких районах она будет находиться, в каких она районах будет работать. Можно будет подать заявку. Кроме того, через квартальных мы будем размещать информацию, где и когда проходит стерилизация, и бесплатно приедет эта машина, и животное стерилизует. Она не будет выезжать, как скорая помощь, по одному звонку. Кожен голос важливий. Народний рейтинг найбільших забруднювачів довкілля «Чорна труба» незабаром оприлюднять представники міжнародного проєкту «Чисте повітря для України». Думки українців збирають з листопада 2021 року. Практично за тиждень, 10 лютого, анкетування фінішує. Як долучитися до проєкту та що відбудеться після оголошення народного рейтингу? У студії новин відкритого розкаже про це науково-технічний радник проєкту «Чисте повітря для України» Максим Сорока. Вітаю вас, Максиме. Вітаю вас. Тож, розкажіть про проєкт та ідею створення цього рейтингу. Це міжнародний багаторічний проєкт, який допомагає Україні переходити до європейських регламентів моніторингу повітря, а також розвивати громадські системи моніторингу. Наш новий проєкт «Чорна труба» – це є ніщо інше, як демонстрація найкращої європейської практики аналізу забруднення повітря у всіх куточках України, а також розробка комплексних рекомендацій, які допоможуть і громадянам, і бізнесу стати кращими. Голосування вже триває 2 місяці. На даний момент ви можете назвати, які підприємства вже попали до списку антилідерів? Я б з радістю назвав ці підприємства, проте не можу. З тої причини, що це дослідження має специфічний сліпий дизайн. Коли кожна з командів експертів
не знає результати кожної з частин цього дослідження. Проте певен, що громадськість активно голосує з усіх куточків України, і ми будемо мати яскраву репрезентативну картину думки громадськості про забруднення повітря в їх містах, а також що їх бентежить в першу чергу. Як долучитися українцям до створення рейтингу «Чорна труба»? Кожен охочий може долучитися до цього рейтингу онлайн, безпосередньо заповнивши коротку форму або на сайті проєкту «Чисте повітря для України», або на Facebook-сторінці. Кожному запропонується 3 групи питань. В першу чергу, що вони думають про якість повітря у своєму місті, які джерела викидів вони вважають найголовнішими і чому саме вони так вважають. Ці 3 групи питань допомагають нам не тільки проаналізувати проблему, а також оцінити релевантність думки громадськості до інших джерел даних. Ви отримали результати голосів, склали рейтинг, оприлюднили дані. Що далі? Як це позначиться на підприємствах і що потраплять до чорного списку? Хочу зазначити, що сам по собі рейтинг не є нашою метою, тому що рейтинги не дають рекомендацій і не допомагають змінити систему. Основним результатом чорної труби є глибинний аналіз і розробка рекомендацій для кожної громади. Хто саме є ключовим забруднювачем, чому вони є ключовим забруднювачем і що потрібно зробити, щоб піти на шляху до поліпшення змін. Ми можемо надати рекомендації як органам місцевого самоврядування, так і громадянам, а також бізнесу. Ось це основна мета. І в остаточному звіті ці рекомендації будуть деталізовано наведені. Я знаю, що ви маєте для голосувальників заохочення. Тож розкажіть, що саме можуть отримати учасники проєкту. Серед учасників цього голосування, народного голосування, ми розіграємо декілька станцій громадського моніторингу самого останнього покоління, які відповідають сучасним вимогам Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це буде наше заохочення громадян і вдячність за їх час, який вони витратили на цю анкету, а також вдячність за те, що вони піклуються і опікуються якістю повітря у своїй громаді. Чи буде така акція щорічною, чи, можливо, плануєте ще якісь цікаві екопроєкти? Рейтинг «Чорна труба» на цей рік буде остаточним, проте ми не зупиняємося і готуємо для громад України багато інших цікавинок. Наприклад, цього року також будуть оприлюднені результати колокаційного експерименту, які доведуть, що громадські станції моніторингу якості повітря надають якісні дані. Також ми плануємо ангажувати європейську референсну станцію моніторингу і провести її основними забрудненими містами в Україні, аби показати громадянам та органам місцевої влади, як можна здійснювати моніторинг довкілля в Україні. І ключовою подією на цей рік є запуск аларм-системи, системи оповіщення для всіх куточків України, яка буде передбачати забруднення атмосферного повітря і повідомляти уразливі категорії населення про ризики і давати рекомендації, що їм потрібно зробити. Тож, я вам щиро дякую за нашу розмову. А я нагадую, що гостем прямого ефіру на відкритому сьогодні був радник проєкту «Чисте повітря для України» Максим Сорока. Говорили про народний рейтинг найбільших забруднювачів довкілля «Чорна труба». Порадили бути єдиними, поділилися власним досвідом та провели кризові тренінги. До Дніпра завітали естонці, аби провести навчання для поліції, Національної гвардії, рятувальників, представників облдержадміністрації, територіальної оборони, журналістів та лідерів суспільної думки. Пояснювали, як треба взаємодіяти у випадку виникнення надзвичайних ситуацій органам влади, силовикам та ЗМІ. Естонці відзначили високий рівень професіоналізму, патріотизму та сили духу українців. Кажуть, коли Україна під загрозою повномасштабної війни з Росією, зараз важливо обмінятися досвідом. Суть стойкості. І це ми в Естонії теж стараємося розвивати. Це процес тому, що к різним кризисам, чрезвичайним ситуаціям, різні от ці групи, служби, очень серьезно, профессионально подготовиться. Но стойкость будет выше тогда, когда именно между ними становится вот такое
рабочие отношения с одной стороны, но целью помочь друг другу. Это не будет критика, это, скорее всего, такой добрый, дружеский совет научиться все-таки находить общие точки и научиться принимать совместные решения. В Украине и в украинцах очень много есть полезного потенциала. Мы видим высокий уровень профессионализма, как я сказал, чего, наверное, говорится, не хватает для того, чтобы нация была стойкой как в громадах, в городах, так и на уровне всей страны. Это, как я вже сказав, способність знаходити общі точки. Щоразу повертаюсь. Під такою назвою у Дніпрі в арт-просторі «Сьоме небо» відкрилася виставка «Подорож по країнах, містах, спогадах та особливих моментах життя художниці Наталії Крюкової». Сама експозиція – наче старовинний сімейний альбом. У ній зо 200 робіт, які авторка створювала упродовж 7 років. Мисткиня каже, ця виставка – її щоденник. Усі малюнки та скетчі виконані у різних техніках. Подорожували спогадами художниці і журналісти від відкритого. Замальовки, дорожні нотатки, акварельні та графічні скетчі – це майже 7 років життя дніпровської художниці Наталії Крюкової. Усі роботи розбиті на тематичні блоки країни, де авторка створювала полотна. Перший раз я поїхала в Страсбург, і все було дуже незвично. Незвична нова архітектура готична. Ніколи такого ще в житті не бачила, і мені хотілося цей момент якось зафіксувати. І так все і почалося. Карандаш і блокнот – це дуже легкі речі, які можна завжди з собою взяти, навіть в похід. Олівець, пензель, маркери та ручка – це інструменти, за допомогою яких авторка створювала свої роботи. Та найбільше художниця тяжкі до ручки, бо з неї, каже, немає права на помилку. Починала я з олівця, але в одній з подорожей французький студент сказав мені, буквально заставив малювати ручкою, сказав, що його викладачі кажуть, що так чіткіше передаються думки на бумазі. Це перша виставка Наталії. Підтримати художницю прийшла її матір. Жінка ділиться, любов до мистецтва виплакала в доньки в дитинстві. Ребенок любив рисувати з дитинства. З 6 років ми ходили вже на підготовчі курси в художню школу. Ну, немножко как бы приучали систематическому рисованию, а потом у нього вже інтерес проявився. На полотнах гама почуттів. Авторка каже, занотувала моменти життя, де і переживання, її думи. Саме у цій виставці не тільки, скажімо, художні принади її робіт, але і ті коментарі, які на них є. Бо це такий своєрідний щоденник, щоденник світу, я б сказала. Спогадами щоразу повертатись до щасливих моментів та створювати нові, надихати оточуючих творити та бачити навколо красу. Така мета дебютної виставки мисткині. Планую вступати до Китаю, і в мене була ідея робити власні записки, а потім випустити такий путівник власних вражень від Китаю, тому що взагалі такі такі думки, вони цікаві не тільки мені. Мені здається, що багатьом людям цікаво дізнаватися щось нове про іншу країну. Виставка експонуватиметься до 1 березня. Відвідати її можна щодня з 10 до 18. Вхід вільний. Анастасія Вільхова, Максим Мещеряков, Open News, телеканал «Відкритий». На шляху до Парижу. Новий олімпійський цикл бадмінтоністка Марія Улітіна розпочала із бронзової нагороди. У січні на престижному міжнародному турнірі «Віктор Юкрейн Опен» у Києві в одиночному розряді дніпрянка дійшла до півфіналу, де у двох партіях поступилася суперниці із Туреччини. Про емоції від змагань та подальші спортивні плани першої ракетки країни – далі у сюжеті. В одиночному розряді міжнародного турніру в Києві дніпровська бадмінтоністка Марія Улітіна пройшла трьох суперниць і дісталася півфіналу. Там у поєдинку із представницею Туреччини вже просто не вистачило сил. Проте своє завдання на змаганнях виконала, розповідає перша ракетка України. В Києві було складно, але задачу поставлену я виконала. Я вийшла в четверку сильніших. Це допомогло мені залишитися
плюс-мінус на той же позиції, навіть немножко піднятися вверх в рейтинге. Натомість більше, аніж і суперниця, має Марії довелося боротися ще й з хворобою. Напередодні київського турніру на змаганнях в Індії дніпрянка захворіла на ковід. Спортсменка зізнається, довелося прикласти чимало зусиль, аби одужати та набрати форму. Це дуже складно, так як при звичайній болезні просто... тяжело буває дихати. Я б не сказала, що мені там сильно тяжело дихати, було просто нет сил. Мышцы, как впечатление, как атрофировались мышцы, нет сил, просто ходить тяжело. Сыграла нормально, слава Богу, задачу выполнила. На змаганнях у Києві дніпрянка ще покращила свої позиції у світовому індивідуальному рейтингу. Нині вона у списку на 59-й сходинці. Це ознака високої майстерності, відзначає тренерка Марія Вікторія Семенюта. Щоб туди добратися, в 50-ку світового рейтингу, це має бути і сила волі, інтелект, це сумасшедша трудоспособність плюс талант. Вже відомий план подальшої підготовки. Найближчим часом спортивний тандем візьме паузу, аби відновити сили напередодні відповідальних стартів. Тепер ми в феврале взяли повністю відпочинок для відновлення. Будуть тренування, але відновлення ніяких стартів, ніяких соревновань. З понеділька в диспансер наш фізкультурний, обслідуємося повністю, на що і як ми, в якому ми. Форма у Маші замечательна зараз. Перевірити свою спортивну форму Марія Улітіна зможе вже у березні. Протягом місяця дніпрянка виступатиме на міжнародних турнірах у Німеччині та Англії. А кульмінацією спортивного сезону стане чемпіонат Європи з бадмінтону. Він наприкінці квітня у Фінляндії. В'ячеслав Куліш, Костянтин Комих, Open News, телеканал «Відкритий». І остання інформація на цю годину. На Харківщині вже розбудили бабака Тимка III, аби він зробив передмачення. Вирок гризунам «Весна-2022» прийде за розкладом, але погода буде нестабільною і прохолодною. Також Тимку запропонували обрати кращу страву – антистрес для українців. Тваринка, незважаючи ні на що, обрала сало з чорним хлібом, чесником та зеленню. Більш детальний прогноз читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим та нехай всі новини будуть добрими.